Вітаю, дорогі друзі. Троянда торнадо, флорибунда, ця яскрава, рясноквітуча троянда цвіте великими кистями напівмахрових квіток, які з'являються на коротких пагонах. Квіти 6-7 см в діаметрі, помаранчево-червоні, темні, яскраві, чашоподібної форми, золотими тичинками в центрі. Аромат слабкий, висота куща 80-90 см. Термін цвітіння рясне, з травня і до перших заморозків. Все залежить від погоди. Квіти зібрані в суцвіття по 3-15 штук. Розкривається поступово троянда. Торнадо характеризується високою стійкістю до дощу. Кущ гілястий, прямостоячий, листя темно-зелене, блискуче. Троянда торнадо була виведена в Німеччині 1973 році. Красавіця. Троянда торнадо. Це вона вже цвіте другий чи третій раз. Вона поступово цвіте, опадає, цвіте, опадає. Ну, красиво, дорогі друзі. Троянда торнадо. Ця троянда торнадо була посаджена у нас дуже-дуже давно. Вибачте, я не пам'ятаю, в якому році. Ця троянда була посаджена. Троянда торнадо. Дуже красива. Ну що, друзі, будемо дивитися ще далі. Може, щось знайдемо на клумбах, яку-небудь красу. Йдемо далі.